«Дійсно, все в житті робиться навпаки», – написав у одному з своїх останніх листів з фронту Юрій Кондратюк. Він поспішав. У всіх своїх проєктах він випереджав людство на півстоліття. Мандрують у відкритому всесвіті поза межами сонячної системи вояджери. Людина ступила на Місяць, скоро ступить на Марс. І далі шлях відкритий. Він зрозумів, як це можна зробити, і розповів людству. Одна людина управляє гігантським елеватором, і в обрисах телевежі в Останкіно, і у велетнях вітроелектростанцій у Данії сьогодні ми бачимо втілення його начерків та творчих ідей. Людство зрозуміло його. То що ж у його житті склалося навпаки? До в'язниці він потрапив іще до народження. Дворянка Людмила Львівна Шліпенбах, вчителька французької мови та географії Києво-Подільської жіночої гімназії, була ув'язнена до Лук'янівської тюрми за участь у студентській демонстрації протесту. Політичній демонстрації. Там з молодою вчителькою не церемонились. І це підірвало її психічний стан. Від довгих років ув'язнення її врятувало лише те, що вона була на третьому місяці вагітності. О, мати. Мати перекладала романи з французької. До речі, мадам де Сталь вона перекладала. І один із примірників, здається, є у нашій бібліотеці, от Вернальського. Мати дуже була освіченою людиною, дуже. Він трохи знав матір, трохи, але й зовсім мало. А батька ще менше. В родині учасника Полтавської битви, генерала Шліпенбаха, про якого згодом у своїй поемі писав Пушкін, «Уходить розен сквозь тісніни, здається пилкий Шліпенбах», серед нащадків цього полоненого барона з Данії, який згодом зробив успішну кар'єру при дворі Петра І, уже були душевно хворі. Тому, після народження сина, Людмила Львівна недовго опікувалась його вихованням. Натомість, вона встигла подарувати малому Сашкові місячну мрію. Саша, regarde la lune. La lune, quelle розкішниця. Répétez, розкішниця. Розкішниця. Він часто міг захопитися, ну чимсь міг так захопитися, хоч для стороннього воно нічого не означало. Троянди побачив. Какая розкошниця. На квітку, какая розкошниця. Розкішниця. Батькові Гнату Бендетовичу Шаргею також було не до сина. Перша дружина перебувала у психлікарні. І він з іншою жінкою жив аж у Санкт-Петербурзі. Батько, по-моєму, не міг знайти себе в цей момент, де йому бути. Він навчався на одному факультеті, бросив, перейшов на другий факультет, потім бросив, перейшов на третій, потім поїхав в Дармштадт. Оригінальний чоловік, дуже оригінальний. Вічний студент, то це от мам і оригінальність. Бабуся, батькова мати, Фрідріха Айзеківна Розенфельд, після охрещення Катерина Кирилівна, і нарідний дідусь Аким Микитович Даценки стали сім'єю Сашка Шаргея, котрий сьогодні відомий всьому світу як Юрій Васильович Кондратюк. Самотність дала хлопцеві те, що дістається тільки обраним – жагу до наук та винахідництва. Полтавську гімназію Олександр Шаргей закінчив зі срібною медаллю, а знання там давали ґрунтовні. Висока інтелектуальна атмосфера панувала і у самому місті. До Полтави з'їжджалися переважно із Санкт-Петербурга виключені з вузів демократично настроєні студенти. Історія краю та величні краєвиди надихали на подвиги.
У місцевій приватній книгарні Саша Шаргей мав змогу купувати найсвіжіші видання. Він був знайомий з творчістю Леонардо да Вінчі, читав Жуля Верна, Герберта Уелса. Але найбільше вразила його книга Келлермана «Тунель». Її герой, талановитий інженер, прокладав шурф до земного ядра. Він був жорстоким властолюбом, той герой Келлермана. Але який грандіозний задум! Мрія про власний, поважний проєкт назавжди оселилася в душі Сашка Шаргея. Він хотів зробити щось таке, що було б надзвичайно корисним для людей і водночас безпечним і керованим. Йому було не більше 17. Ще гімназистом засів він за космічний проєкт. Загальна теорія. Перша умова польоту – бути несмертельним для людини як при польоті туди, так і назад. Друга – керованим. Звідки оті знання, сьогоднішні знання у нього тоді були? Без вищої освіти в таких умовах, за таких обставин. Збагнути ж важко. Фантастика. Роблячи записи у своєму таємному зошиті, Саша Шаргей одразу ж зупинився на ракетному методі. Але як змусити ракету не втрачати швидкість, а навпаки прискорювати рух? І він поєднав гармату з ракетою. Вірніше, зробив гармату ракетою. Гармата вистрілює з себе ядро, яке в свою чергу також є гарматою, що вистрілює ядро. Гарматою, що вистрілює ядро. Цю другу гармату я розвернув задом наперед і змусив стріляти її в зворотному напрямку, меншими ядрами. Таким чином, я збільшив активну масу заряду за рахунок пасивних мас. Думати треба. Кондратюк запропонував першим зробити керування ракети по крену. До цього не було. До цього було управління ракети по глук атаки. А він запропонував по глук крену. Він видів далі других і мог предсказати те, що не могли предсказати інші. Ведь він фактично предсказав то, чим потім ми пользувалися і в настоящее время пользуємося. Наприклад, так звана траса Кондратюка. Він задумався, мандруючи в космосі, як сісти на іншу планету, на той же місяць, і при цьому не змарнувати багато пального. Так з'явився розділ «Теорія зупинки». Для того, щоб зменшити витрати активної речовини, не обов'язково зупиняти увесь снаряд. Достатньо просто зменшити його швидкість з тим, щоб він обертався рівномірно навколо небесного тіла. Після цього неактивна частина виділяється для зупинки і для того, щоб потім знову приєднатися до снаряда. Ця ідея про неактивну частинку і снаряд, що залишається на орбіті. Ось що вони. Хіба ж без цього можна було потрапити на місяць? Отак осмислити ідею завоювання міжпланетних просторів, уже тоді осмислити, як він зробив, це геній. Ця ідея про неактивну частинку вражає спеціалістів найбільше.
через 50 років американці використали її у своєму проєкті «Місячне рандеву». 1969 року невеличкий модуль відділився від космічного корабля «Аполлон», і перша людина ступила на місяць. Побачення, про яке мріяв Саша Шаргей, відбулося. Треба віддати належне американцям, коли це сталося, вони згадали нашого земляка. Журнал «Лайф» надрукував інтерв'ю з інженером Джоном Губельтом. Це він разом з двома помічниками українського походження відстояв у тому проєкті трасу і посадочний модуль Кондратюка. В момент, коли перша людина торкнулася місяця, я думав про Юрія Кондратюка, сказав Губельт. Після гімназії Саша Шаргей вступив до Петроградського політехнічного інституту на механічний факультет. Здавалося, старт був успішним. Та витівки долі тільки починалися. Через місяць і 10 днів його мобілізують і відправляють, як колись опального Лермонтова, на Кавказ. Вир Першої світової, Турецький фронт. Після Брестського миру 1918 року царська армія припинила своє існування. І прапорщик Шаргей повернувся в Україну. Спочатку переховувався в Полтаві, а потім у Києві, де жили мачуха і сестра. У дверях двостворчатих, дверях старовинних, високих, широких, з'явився молодий офіцер у бурці і папасі. З шаблею, з револьвером, значить. І, значить, у ньому мої батько, мати і Сашко Малий пізнали Сашка Великого, Сашка Шаргея. Київ нагадував осине гніздо – білі, червоні, жовто-сині. І всі, хто не з нами, той проти нас. Кров людська текла, мов водиця, брат ішов на брата. Це викликало огиду до політики. Це зробило його пацифістом на все життя. Але обставини повернули його на війну. В 1919-го під страхом розстрілу прапорщика Шаргея знову мобілізували. Тепер у Білу армію Денікіна. І відправили санітаром на фронт. Але він утік. Без документів він ніде не міг зареєструватися чи офіційно стати до роботи. Справжні документи у нього відібрали денікінці, коли мобілізували, щоб не втік. Однак він втік і без документів, і влаштувався на роботу туди, де їх не особливо перевіряли – у кочегарку. 20-ті роки радянської держави перетерли багатьох талановитих, освічених людей на пил, на порох. За службу в царській, а тим більше денікінській армії, чекісти могли спокійно розстріляти, включаючи і рідних. Мачуха Олександра дуже боялася за його меншу сестричку Ніну, і тому попросила його змінити прізвище. Ким він служив у Денікіна? Генералом? Прапорщиком? І що? А таких було багато. Річ у тім, хоч там родинні. По бабусі. Мали в банку і в Німеччині, і, здається, у Голландії. У банках мали якісь капітали залишилися. Ну, у всякому разі, мачуха його буквально зґвалтувала змінити прізвище. Серпня 1921 року вона передала йому документи померлого від сухот Юрія Васильовича Кондратюка. Через три місяці
Олександра Шаргея не стало. У військкоматі зареєструвався Юрій Васильович Кондратюк. Так він вперше спробував обдурити долю. Страх, що тоді в 21-му збрехав, порушив закон, необхідність приховувати щось, переслідувало його все життя. Це був дійсно важкий тягар, але людина не може змінити обставин минулого. Час обирає геніїв, але генії не обирають час. У червні 1925 року він закінчує рукопис про міжпланетні подорожі. У ньому він представив проєкт польотів за межі земної атмосфери. А згодом поїхав пробивати його до Москви. Столиця погралася з ним, як кішка з мишкою. Спочатку у держвидаві не приймали рукопис, поки не додасть життєпис. Треба було складати нову біографію. І щоб усе виглядало пристойно, він почав шукати роботу. В одній конторі запропонували посаду механіка на елеваторі. У перекладі «елеватор» означає «підйомний апарат». Олександр Шаргей пам'ятав латину і навряд чи був у захваті від такого каламбуру. Він знав, як піднятися до зірок, а мав будувати зовсім інші підйомні апарати для зерносховищ. Та він погодився і став чекати вердикту щодо місячної мрії. А тим часом у Москві рукопис потрапив на рецензію до визнаного експерта з аерокосмічних питань Володимира Відчинкіна. У самого Відчинкіна, який був знаком з огромним кількістю нових ідей, изобретений, техніки, пройшов такий взрив емоцій, підйом, ейфорія від некоторої, восторженість, з якою він восприйняв цю роботу і немедленно, іменно немедленно, став писати о ній відзив. Відчинкін писав, що такі самородки трапляються рідко, і що рукопис треба друкувати негайно заради збереження пріоритету СРСР. Від такої високої оцінки Кондратюк буквально ошаленів. Але в Москві інтриги навколо його роботи і його персони лише починалися. Але Відчинкіна не любили. Колеги ж його не любили. Ви почитайте Чижевського, і вам стане зрозуміло, Чижевський як ворожина настроєний проти Відчинкіна і проти Кондратюка. Він взагалі вважав, що ніякого Кондратюка не було. Видання рукопису доручили Центральному аерогідродинамічному інституту. Але там щодо Чижака виникла своя окрема думка. Рукопис повернути, на роботу не брати. Тобто їх вже не цікавить научна новизна, ідеї, талант, геній, що угодно. Їх цікавить самосохранення. Але це розуміє же і Кондратюк, який вже пройшов через огромне кількість обстоятельств. Тому він вирішує кардинально поміняти направлення своєї діяльності. Зайнявшись елеваторною справою абсолютно випадково, Кондратюк і тут випередив час на десятиліття. 1925 року на станції Криловська під Ростовом при будівництві зерносховища він запровадив елементи автоматизації. Те ж саме у Ельхотово в Північній Осетії, а згодом у Західному Сибіру та на Алтаї. Потоки і потоки зерна з кров'ю видертого у селян більшовики накопичували для великого стрибка – індустріалізації. Вона мала перетворити країну пролетаріату
на світового гегемона. Страшне колесо колективізації набирало обертів. Звичайній клуні розкуркуленого одноосібника треба було протиставити гігантські державні зерносховища і швидко побудувати елеватори ємністю у 100 тисяч подів, що цікаво, переважно в Сибіру та на Алтаї. Без механізації всіх процесів неможливо було переробити увесь цей хлібний резерв. Який простір для інженерного генію! Він проєктував буквально з коліс. Мотався Сибіром та Алтаєм і скрізь додавав щось нове, своє, те, що не вписувалося у так званий канадський чи американський тип зерносховищ. Вершиною неординарного підходу став мастодонт – пересувний механізований елеватор на 10 тисяч тонн. Той же елеватор з дерева у Сибірі. Уявіть собі, ну, бігодного цвяха. Ну, це просто придумати. Бігодного цвяха зробить такий елеватор. Цей, зерносховище. І зробили. Мастодонт простояв у місті Камінь-на-Обі на Алтаї 50 років, доки не спалили бомжі. Залишки споруди знесли лише у 2000 році. Він переконував усіх, що великим процесом на великому елеваторі може з цього пульту управляти лише одна людина. Чиновники відомства називали його проекти, які він протиставив американським, дефективними. А тепер, як бачимо, пульт як пульт, і всім великим елеватором справді управляє всього одна людина. Але все ж таки, чому Держвидав не видрукував тоді книгу Кондратюка? По одній всій причині, що всі до цього роботи і Циолковського, і Цандера були видані за свій кошт. Ні одна робота Циолковського не була видана за кошт держави. А якщо видати за кошт держави роботу Кондратюка, то встає питання, держава визнала пріоритет Кондратюка. Головнаука обіцяла книгу надрукувати, та остаточне рішення Москви було іншим. Його знову посилали на елеватор. Мовляв, для занять ракетною технікою немає спеціальної підготовки. Для книги навіть не знайшлося місця у спеціалізованих наукових типографіях столиці, і грошей не знайшлося, кількасот всього карбованців. Та попри все, книга вийшла. Завоювання міжпланетних пространств, який він видав за власний кошт у Новосибірську. 2000 примірників. Ну, цю книжку вже можна показувати людям. 2000 примірників у 1929 році. У друкарні навіть не було знака інтеграла, квадратних дужок не було. До речі, я був в Сполучених Штатах Америки. Ця книжка є в бібліотеці Конгресу. В СРСР багато відомих учених просили надіслати хоча б один примірник. Працю вивчали в газодинамічній лабораторії відомого ракетника Миколи Тихомирова. Особливе місце Кондратюка відзначив і німецький дослідник Роберт Ладеман. Автор висуває багато нових ідей, вперше в Європі розглядає їх детально. Але про це Кондратюк тоді не дізнався. Його забрали до в'язниці за шкідництво. Чому все в житті робиться навпаки? В архіві дослідника біографії Кондратюка, журналіста і письменника Миколи Сороки зберігаються листи від жінки, яка його любила. Це ж дружина Горчакова, вона його дуже любила. Дуже любила. Ці листи ми оприлюднюємо вперше. Вони добре передають атмосферу тих років. Якби можна було все написати про цю милу, дивокувату людину. Все у нього було не так, як у всіх. Навіть такий трагічний момент, як його арешт, він перетворив на фарс через розсіяність. Що мала на увазі Ольга Горчакова, які деталі арешту Юрія Кондратюка наразі невідомо. А от арешт її чоловіка і справді скидається на фарс. Справа Петра Кириловича, Юрія Васильовича та інших –
виникла 13 травня 1930 року. Всі поважні інженери з усіх установ, а також представники ГПУ, були запрошені на банкет. Вшановували Кондратюка і Горчакова, які демонстрували макет повністю механізованого і електрифікованого елеватора. Їх вітали, їх навіть нагородили позачерговою відпусткою. Кондратюк уже уявляв, як багато зробить в сенсі своїх місячних справ. Додому ми поверталися радісні та щасливі. Петро Кирилович пішов до лазні і не повернувся. О 9 ранку в ГПУ я дізналася, що Петра Кириловича заарештували, як тільки він вийшов з лазні. Через декілька днів узяли і Юрія Васильовича. Он, на мой взгляд, абсолютно не потерялся, не опустил руки, а наоборот, принял решение в соответствии с теми обстоятельствами, которые тогда возникали. Работа на те задачи, которые ставились там руководством, кем угодно. Поэтому он очень активно, быстро включился в работу по шахтному делу, например, потому что именно из-за этого, собственно, происходила серия арестов, чтобы специалистов туда привлечь. Яка іронія долі? У мріях він сягав міжпланетних просторів. А земні реалії занурювали його у земну твердь. Вже світ знайомився з його книжкою про космос. А він у стані неврастенії третього ступеня у конструкторському бюро ОДПУ проєктував залізобетонні конструкції для шахт. Життя стало для нього грою. Стало для нього определеною грою, грою з обстоятельствами. Юричу, Юрію Васильовичу, насправді ви не лише наш близький друг. Ви член нашої родини. Скажіть мені, Юрчику, невже ви дійсно вірите у втілення своєї дитячої мрії? Моя люба Ольга Миколаївна, вірю, по-справжньому вірю. Але ж ви вірите, чи не так? Вона була його справжнім другом і дружиною начальника об'єднання хлібопродукту Петра Кириловича Горчакова, доля якого міцно сплелася з долею Юрія Васильовича Кондратюка. У Юрія Васильовича, як у будь-кого, були особисті радості і почуття, але, я думаю, найсвітлішою була його місячна мрія. У переповненій камері до спартанських умов було не звикати. Ще замолоду Сашко Шаргей спав на підлозі у мішку голим. Вважав, що так найкраще для здоров'я. Працюючи у Сибіру, ходив у кожусі, застібнутому на гвіздок. Казав, це моя універсальна ротонда. Ніколи не пив, не курив. Так гірше працює голова. Але в кишенях завжди носив цукор, що поліпшує роботу мізків. Цікаво, чи давали йому цукор у цигарні. А де б я тумів його справи, коли його судили в Сибіру? Коли заганяли голки під нігті йому? От, до речі, теж феномен, чи якийсь феномен. Він витерпів усе. Він ні в чому не зізнався, бо нічого не було. Він на себе не міг, ну, так би мовити, навести тінь. А Горчаков, його напарник, він в чому зізнався. І, до речі, дружина Горчакова, це Ольга Горчакова, їй треба віддати належне. Жінка, яка, чесно кажучи, повернула нам Кондратюка. Віра гори пересуває, писала Ольга Миколаївна у своїх листах-спогадах. Вона їде до Москви битися до кінця. Вона долає всі бюрократичні перепони. Вона кидається до ніг самого верховного прокурора Красікова. Коли, озираючись назад, я згадую помилку або вчинок, за які боляче і соромно, я одразу ж згадую мої ходіння по муках, та водночас знаю, що вони можуть перекрити всі інші хиби мого життя. І їх випустили.
Після концтабору Кондратюк уперше отримує паспорт. «Віддам ліву руку за паспорт», – казав він. Але знову гримаса долі. В паспорті стояла мітка 58-7. Йому дали статтю за шкідництво. Добре, що не кулю. Якраз був оголошений конкурс на кращий проєкт вітроелектростанції в Криму. Ним опікувався Серго Орджонікідзе. Кондратюк і Горчаков подали свій проєкт і перемогли. Позаду залишилися цілі інститути. Переможцям доручили будівництво ВЕС на вершині Ай-Петрі. Але здійснити задумане не вдалося. Досі фундамент цієї вітроелектростанції дивує своїми інопланетними обрисами. Справа в тому, що Кондратюка ніхто не чекав у Харкові. Філія Харківського інституту промінергетики, яка була створена спеціально для Кондратюка, вона була небажаною для тих, хто вітросекцію А очолював, а Кондратюк очолював вітросекцію Б. Ну, це заздрість чи ревність, що я не знаю ще що. Кожен проводив свою ідею. У кого вона була більш вірною? У Кондратюка була більш вірною. Але заздрили. Він міг спонтанно, Кондратюк, отак. Подивився і питання розв'язав. 3 місяці сидять, розв'язують проблему. От, у Харкові. 3 місяці сидить КБ ціле, КБ, не може розв'язати. Контратюк за 3 доби. Мені увесь час казали, це вперше в світі, справа ця нова, тому ризикована. Та коли я говорив про забезпечення цього світового будівництва, то постійно у всіх питаннях – фінансовому, адміністративному, кадровому – створювалися умови, за яких не лише світової споруди, а й пристойного туалету неможливо було побудувати. Після загадкового самогубства Орджонікідзе із Кондратюком не церемонились. Його звільнили за прогул. А на клопотання прогресивних учених присудити йому ступінь доктора технічних наук, з його відомства дали характеристику. Її варто зачитати. Надзвичайний апломб, самовпевненість, надмірна нетерпимість відносно опонентів, політичне обличчя не виявлене, у громадському житті тресту участі не брав. Ну, дійсно, що це за вчений, у якого не виявлене політичне обличчя. В таких випадках Кондратюк казав – комутатори, акумулятори. Була можливість співпраці Кондратюка і Корольова. Якби це сталося, космічний шлях людства, можливо, виглядав би зовсім інакше. Принаймні, космічна епоха почалася б раніше. Але і цього разу спрацював принцип навпаки. Ще у 1933-му, показуючи Кондратюку технічну базу групи досліджень реактивного руху ГІРДУ, Корольов пропонував співпрацю, обіцяв добру платню і навіть квартиру в Москві. Але Кондратюк категорично відмовився. Чому? Це ж була можливість втілити місячну мрію. Ці сумнозвісні обставини 30-х. Відсидів тоді і сам Сергій Павлович Корольов, у майбутньому генеральний конструктор. А що вже казати про людину з непевною біографією, навіть двома, і в обох він ворог народу. Як денікінський офіцер і як шкідник виробництва. Оте, що призвело до зміни прізвища, воно наклало свій відбиток на все його подальше життя. Тому що космос, хотіли чи не хотіли, це обов'язково, це такий контроль, це органи державної безпеки і так далі, і так далі, і так далі. Там просівалось все до зерниночки, до макової зернинки. У них були принципіальні розхождення по направленням дальнейшого розвитку ракетной техники, и потому что он увидел, и потому что рассказал ему Витчинкин. И анализируя эти беседы, он понял, что основная задача поставлена военная,
разработка военной ракетной техники. Да, когда начали запуски на Луну американцы и мы имеем в виду Советский Союз, то разрабатывались программы обеспечения военных целей, чтобы осуществить на Луне базу, с которой легче всего было вести войну в космосе с любым государством на Земле. Были такие проекты. Відомий популяризатор науки Ярослав Голованов розповідає. Кондратюк пояснив свою відмову величезним значенням вітроенергетики для поліпшення життя людей. А також сказав, що незручно підводити тих, хто йому повірив. Кого мав на увазі Кондратюк? У Харкові дорогою на роботу він проходив повз людей, які стояли в кілометрових чергах. Ледь чутними голосами вони просили хліба. «Подайте заради Христа!» А ввечері натикався на мертвих. Їх вивозили ночами. І він уперто переконував Корольова. Після сонця вітер – друге джерело енергії для земля. Ми поставимо вітроустановки в горах. На крайній півночі ми отримаємо мільйони і мільярди кіловат-годин, не спалюючи жодного шматка вугілля, жодної краплі нафти. Ми збудуємо десятки вітрових дніпрогесів. Ми проведемо меліорацію в засушливих зонах. Ну невже ви не розумієте, як це важливо? Корольов мовчав. Він не розумів. Голованов пише, що Корольов не любив, коли хтось йому відмовляв. Сергій Павлович дуже розсердився. І після того Кондратюк перестав для нього існувати. Чого не скажеш про його ідеї? Про них він не забув. А от коли я в 60-х годах був в командировці в Москві, нас пригласив Корольов, щоб з нами побеседувати перед тим, як буде спитувати перші космічні апарати для польоту людини в космос. Я був у нього в кабінеті, у нього лежала ця книжка «Завоювання міжпланетного пространства» Кондратюка. Така світленька, неказиста. Та зустріч у 1933-му, очевидно, міцно запала в душу Сергію Корольову. Через 20 років він першим офіційно згадав про Юрія Кондратюка як основоположника космонавтики. Те ж саме зробив і в доповіді з нагоди сторіччя Ціолковського. Одразу після цього кілька чоловік демонстративно вийшли з зали. Це були шанувальники Цандера. В науці завжди існують непримиренні суперники. Але Корольов мав щодо Кондратюка свою думку. Він розпорядився написати портрет мандрівного генія для експозиції у павільйоні «Космос» на ВДНГ СРСР і помістити його поруч з портретами Ціолковського і Цандера. 1964 року вперше були оприлюднені полтавсько-петроградські зошити Кондратюка і опубліковано рукопис тим, хто буде читати, щоб будувати. Разом з працями Ціолковського і Цандера він увійшов до академічного збірника «Піонери ракетної техніки». Тим, хто буде читати, щоб будувати. Передусім, щоб питання цієї праці не лякало вас, увесь час твердо пам'ятайте, що з теоретичної точки зору політ на ракеті в світові простори нічого дивовижного і неймовірного собою не являють. Чому вже перші слова цієї наукової поеми, написаної Олександром Шаргеєм, у скажені часи громадянської війни звучать як заповіт? Тому що він, коли писав свою роботу, вже знав напевно, що нею скористаються інші. Рухатися сонячною системою можна по прямій або по спіралі. Треба дочекатися, поки Земля у своєму русі навколо Сонця націлиться туди, куди треба, і зашерти прямо туди. Ой, вибачте. Вигідне для польоту розташування небесних світил буває раз на 175 років. Чекати довелося півстоліття.
1977 року стартував американський космічний проєкт «Великий тур». Це була перевірка можливості використання для космічних польотів сил тяжіння та відштовхування планет. Її геніально передбачив Юрій Кондратюк у рукопису «Тим, хто буде читати, щоб будувати». За програмою проєкту, два вояджери мали облетіти Юпітер і Сатурн і передати про них інформацію. Але, і це просто фантастика, успішно здійснивши гравітаційні маневри навколо двох заданих планет, вони подалися виписувати вензелі навколо всіх інших планет-гігантів Сонячної системи. Вояджери облетіли також 48 супутників і вийшли за межі Сонячної системи. На своєму борту вояджери несуть у далекі світи звістку про людство. Соратники Кондратюка називали його Дон Кіхотом. Вони згадували, що всі ці перипетії, особливо з вітряками, стали для нього важким ударом. Почав здаватися і погоджуватися, що будувати треба малі ВЕС. І раптом малі? А чому би не малі, але потужні, як великі? І він запропонував ідею, що сьогодні стала хітом альтернативної енергетики. Наприкінці 30-х Кондратюк захопився будівництвом водневої вітроелектростанції. Під Москвою вже навіть звели для неї вежу. Та нові трагічні обставини знищили його справу. Почалася війна. І вежу довелося знести. Разом з колегами Юрій Кондратюк подав заяву в народне ополчення. У листі до Ольги Горчакової від 1 вересня 1941 року він писав: «Мила Ольго Миколаївно, за мене не турбуйтеся, зі мною, звісно, нічого не станеться. Міцно-міцно цілую. Дійсно, все в житті робиться навпаки». У лютому 1942 року під Орлом замком взводу зв'язку Юрій Кондратюк пропав безвісти. Вижив? Загинув? Пишу, що якоби він, коли на полі боя був поранений, німецький солдат підібрав якийсь там портфель, і цей портфель передав певні інстанції. Ті інстанції побачили там якісь розрахунки технічного плану, і якоби ці розрахунки попали до Вернера фон Брауна. А куди ж тоді подівся сам Кондратюк? Після війни у 69-му у журналі «Life» писали, що він помер, усіма забутий, в СРСР у 1952 році. В СРСР ходили чутки, що він знову змінив прізвище і працював механіком десь у Сибіру. Любителі сенсацій твердили навіть, що сам Джон Губальд то насправді і є Юрій Кондратюк. Версії. Нічим не підтверджені, але ніким остаточно і не заперечені. Вижив, загинув. Це залишилося найбільшою його таємницею. Після місячного рандеву 1969 року, яким у США керував Вернер фон Браун, у біографії Олександра Шаргея сталися дві важливі події. На його честь назвали малу планету. На його честь назвали кратер на Місяці. Волею обставин, не його справжнім іменем. Іменем Юрія Кондратюка. Дійсно, все в житті робиться навпаки.